Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо! В студії ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Денис Вакар. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Хочемо зазначити, що ми працюємо на Українському радіо «Миколаїв» на хвилі 92FM, а також у Первомайську 105.9, а згодом нашу програму можна буде, запис програми, переглянути на сайті UA «Миколаїв» за посиланням МК «Суспільне медіа». Сьогодні 17 вересня, четвер, на студійному годиннику 12 година 17 хвилина, і ми говоримо про домашнє насильство. А привидів, щоб саме сьогодні говорити на цю тему, декілька. І перший прокоментує Олександр Козловець, старший інспектор з особливих доручень управління превентивної діяльності управління головного управління поліції у Миколаївській області. Пропоную послухати. Проблема домашнього насильства на сьогодні є досить актуальною. Лише за 8 місяців поточного року до підрозділів поліції області надійшло більше 10 тисяч звернень про факти домашнього насильства. Усього на сьогодні у нас на обліку перебуває 1891 особа. У переважній більшості це особи чоловічої статі. 7% – це жінки. Наступний привід – це те, що Миколаїв увійшов до п'ятірки міст-партнерів, відібраних Фондом народонаселення ООН в Україні для участі у програмі «Міста вільні від домашнього насильства» на 2020-2021 роки. Про це повідомили на сайті Миколаївської міської ради, де також зазначено, що перший заступник міського голови Володимир Криленко привітав у Миколаєві Людмилу Акімову, муніципальну консультантку Фонду народонаселення ООН в Україні на території Одеської, Херсонської та Миколаївських областей. І 14 вересня у Миколаївській міській раді відбулася зустріч із питання розвитку місцевої системи запобігання та протидії також домашньому насильству. Як працюватиме ця система, що буде пріоритетним, ми будемо засовувати разом з нашими гостями програми. А це є наша гостя з Одеси Людмила Акімова, про яку ми щойно сказали. Казали, новопризначена муніципальна консультантка Фонду народонаселення ООН України на території Одеської, Херсонської та Миколаївської областей, а також Віра Гончарук, директорка Миколаївського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І разом з ними у програмі «Радіо День», де будемо говорити на тему «Домашнє насильство. Практична допомога», ми дізнаємося, якою є загалом ситуація щодо домашнього насильства на Миколаївщині, яким є план спільних дій у боротьбі з ним, які люди найчастіше піддаються насильству, що треба робити і варто знати, коли до тебе застосовують силу. І, звичайно, якою є юридична відповідальність за цей злочин. Ну, пані Людмило, логічно, перше запитання до вас. При зустрічі ви сказали, що у всьому світі спостерігається тенденція до зростання кількості випадків населення в сім'ї, саме які постраждали. І значною мірою це і пов'язано із пандемією COVID-19. Це дійсно серйозне порушення в Україні. Це злочин, як ми вже про це говорили в наших попередніх програмах. Пані Людмило, якими є ваші перші кроки, як новопризначеної консультантки, саме у розбудові цієї системи, ну, зокрема, на Миколаївщині? Дякую. Доброго дня всі радіослухачі, миколаївці. Дійсно, мені додали повноваження, я була координатором регіональним в Одесі, в Одеській області, але от цього другого півріччя надали можливість попрацювати ще своїми колегами в Миколаєві. Дійсно, відбувався конкурс, фонд ООН у галузі народонаселення провів конкурс для того, щоб визначити міста, які будуть працювати в проєкті і долати надзвичайно серйозну проблему, яка характерна не тільки для України, а для всього світу. Це протидія домашньому насильству, запобігання і протидія домашньому насильству. І із 38 міст, які взяли участь в конкурсі, відібрано 15 міст,
тому числі і Миколаїв. І я вважаю, що це дуже класно, круто, тому що завдання фонду, по-перше, допомогти місцевим органам влади створити систему запобігання і протидії домашнього насильства. І це включає декілька, скажімо, кроків. Це допомогти підготувати представників суб'єктів, які займаються цією проблемою. І цим ми займаємося вже на цьому тижні. У нас відбувся 15 числа семінар, де ми відпрацьовували план спільних дій. Тому що відповідно до українського законодавства у нас значна кількість суб'єктів, стаття 5 визначає тих конкретних суб'єктів, які мають займатися цим напрямком діяльності. І надзвичайно важливо якраз питання взаємодії, координації, а для цього мають бути програмні документи. По-перше, це має бути взагалі програма місцева. І я маю надію, що після завершення виборів ми таку програму напрацюємо. Але для того, щоб рухатись і розуміти, куди ми всі рухаємось, ми зараз працюємо над створенням плану спільних дій, і в нас вже є чернетка, ми його тепер доопрацюємо, і він має бути затверджений розпорядженням Миколаївського міського голови. Це надзвичайно важливий документ, який визначає орієнтири і дороговкази для кожного суб'єкта і для спільних наших дій. А сьогодні і завтра у нас якраз відбувається навчання представників тих суб'єктів стосовно і законодавства, і напрацювання алгоритму для кожного суб'єкту в своїй сфері, які алгоритми, як вони мають працювати, як вони мають взаємодіяти, як вони мають перенаправляти. Тому що їх чимало, так, це не тільки з одного боку. Звичайно, да. Їх всі повинно об'єднувати щось одне, так? І тому, ну, по-перше, їх має об'єднувати розуміння взагалі цієї проблеми, причини цієї проблеми, філософія, да? Питання перенаправлення, коли звертаються постраждалі люди. Да? Це надзвичайно складна робота. Взагалі, робота в команді – це непроста робота. І от якраз у нас зараз стоїть завдання сформувати таку команду. Команду однодумців, команду, які рухаються в одному напрямку, і команда, яка має досягнути певної мети. Мета має бути така – зменшити кількість фактів домашнього насильства. Поки ми радіємо тому, що люди звертаються до місцевих органів влади, тому що це хороша ознака. Це якраз критерій, чим більше людей звертаються, тим краще, тому що люди зрозуміли, що це не сімейна справа, це не побутова подія, а це питання, яке наражає потім суспільство на дуже серйозні ризики. І я вам хочу сказати, що питання домашнього насильства – це є, по-перше, грубе порушення прав людини, і цим займається ЄСПР, це Європейський суд захисту прав людини. І 3 вересня в нас вже є перша судова практика, коли Європейський суд виніс рішення по Україні. Звернулась людина з фізичними особливостями, яку не змогла держава захистити, хоча є надзвичайно гарне законодавство. І 2 роки йшли судові справи в Україні, потім людина звернула до Європейського суду, і вже є така судова практика, де зробили зауваження нашій країні, що ми недостатньо, країна недостатньо захищає своїх громадян і працює в цьому напрямку. Але ми вже про це говоримо, тому що раніше якась була така тенденція, що це були сімейні питання, і про це не говорили. І якщо ми зараз почули, пан Олександр Козловець називав 10 тисяч цифру, так, за 8 місяців цього року, це не означає, що більше стало злочинів. Їх, можливо, раніше були, але про це почали люди говорити. Ну, це вже як результат цієї просвітницької діяльності, що люди про це говорять, вони вже не бояться про це говорити. Звичайно, ряд інформаційних кампаній проводяться такі телерадіоефіри з молоддю, з учнями, наприклад, по місту Миколаєва також проводиться просвітницька робота, профілактична робота. І, звичайно, в кожного із суб'єктів, які працюють в місті Миколаєва, будь-то освіта, медицина, органи соціального захисту, поліції, зовсім неважливо, адміністрації районів, у всіх них є інформація стосовно того, як поводитись людині, яка постраждала від домашнього насильства, куди можливо звернутися за допомогою, з певними контактами,
визначеними вже у нас по місту. І ви хочу підкреслити ваші слова, ви сказали, є куди звертатися, так? Так. Тому що раніше люди, можливо, і не говорили про свої питання, ну куди я піду, куди я звернуся, хто мені допоможе, родини, якщо немає, і ти мені нема куди, то зараз один із плюсів, якщо можна так назвати, в цій роботі, в протидії, саме були створені мобільні бригади, про які ми говорили в попередніх ефірах, так? Так. Тобто вже є до кого звернутися, принаймні поговорити, якщо немає подружки, в якій можна поплакатися, як кажуть по-народному, так? То є люди, професіонали, які нададуть допомогу, так? І взагалі я знаю, що у вас вже відбувається в цьому напрямку таке модульне навчання, так? Так, так. Де ви обмінюєтеся досвідом, так. Містами, буквально два слова. В рамках проєкту «Міста вільні від насильства» передбачається якраз навчання спеціалістів відповідних сфер для того, щоб максимально, будемо так казати, консолідувати свої зусилля у напрямку розбудови системи протидії домашньому насильству. За підтримки фонду ООН у галузі народонаселення нас 40 осіб, 40 фахівців, професіоналів зі всієї України, з різних міст України, які були відібрані за конкурсом та проходять на сьогоднішній день модульне навчання. Навчання складається з 4 модулів. Ми відвідуємо такі великі міста, як місто Київ, місто Одеса, місто Харків та місто Вінниця, в яких вже створені спеціалізовані служби підтримки для постраждалих осіб, в яких вже є на сьогоднішній день напрацьовані плани спільної діяльності, профільні програми фінансування цього виду діяльності. І ми знайомимося з цим досвідом, ми спілкуємося один з одним, ми проходимо поглиблене навчання з питань законодавства, з питань психологічних особливостей людей, які постраждали, з питань надання екстреної та кризової допомоги постраждалим, для того, щоб всі ці здобуті потім знання вже імплементувати та реалізовувати в практичному досвіді і в нашому місті, звичайно. І я вже знаю, що у вас є перші плани на найближче майбутнє, так, це створення конкретної денної форми, так, перебування. Будь ласка, розкажемо нашим радіослухачам. Так, якраз в рамках цього проєкту «Міста вільні від насильства» ми будемо доопрацьовувати наше вже розпочате рік тому питання щодо створення спеціалізованого притулку для осіб, які постраждали, який надасть змогу забезпечити постраждалій особі в будь-який час доби безпечне місце перебування. Там будуть працювати кваліфіковані психологи, соціальні працівники, які нададуть людині всю необхідну допомогу. І другим напрямком роботи, який ми на сьогоднішній день визначили для себе, це створення денного центру соціально-психологічної підтримки постраждалих. Тобто створення також такого безпечного місця, куди людина може звернутися в день за допомогою, анонімною допомогою, до психолога, можливо, до юриста, можливо, до соціального працівника, де вона безпосередньо прийде в цей центр і отримає всі необхідні для, будемо так казати, допомоги їй, послуги. Тобто наразі, я так розумію, що визначення, ну конкретно коли це буде, немає, але готується будівля, готується пакет документів. На сьогоднішній день стосовно притулку для постраждалих вже, звичайно, передана будівля. Ще наприкінці 2019 року була передана будівля. На сьогоднішній день там проводяться проєктні роботи, вони вже майже закінчені. І буде розпочати капітальний ремонт. Ми плануємо, що денний центр соціально-психологічної допомоги та притулок будуть створені, є в нас така амбітна ціль до кінця цього року їх створити, щоб вже з січня наступного року люди могли звертатися, отримувати кваліфіковану допомогу, і ми могли б бути корисні своїм досвідом та навичками для людей. І таким чином захистити тих людей, які звичайно, звертаються. Тому що якраз притулок – це єдине місце, де людина може отримати безпеку. Так. Поліція відповідає за те, щоб зупинити факт домашнього насильства, це їх прерогатива, їх повноваження, а от захистити і отримати безпечне місце – це якраз система, яку мають розбудувати місцеві органи влади і, відповідно, от, соціальні наші структури, тому що це дуже важливо. Це є. І я ж хочу ще сказати, що надзвичайно важливо, щоб люди знали, що люди, які постраждали від домашнього насильства, мають можливість отримати абсолютно безкоштовно вторинну правову допомогу. Є такі центри, є бюро в районах області, в місті. Про що мова йдеться? Людина може протягом року 6 разів звернутися за безкоштовною допомогою,
це і написання заяв, і позовів, і супровід адвоката безкоштовно. І люди мають знати, що відповідно до українського законодавства, яке криміналізувало це явище, це злочин, тому що завели стаття 139 прим. 1, це спеціальні заходи, це 39 прим. 1 направлення кривдника на проходження програми, це стаття 126 прим. 1, це нові статті в кримінальному кодексу, яке так і звучить, домашнє насильство, дає, скажімо, спеціальні заходи, які можуть зупинити і покарати кривдника, якщо людина сама не усвідомлює, що вона робить злочин. А це злочин. І вторинна допомога – це дуже важливо. І на сайті міста є сторінка, де всі розміщені контакти. Взагалі рекомендовано, не рекомендовано, а написано і в законі, і в постанові 658 Кабінету міністрів про порядок взаємодії, на сайті кожного суб'єкта мають бути розміщена інформація з контактами телефонів, адрес, куди звернутися, яку допомогу надають. Люди мають це знати і, саме головне, не мовчати. Тому що, ви знаєте, міф, що кривдник сам зупиниться і змінить поведінку, якщо домашнє насильство відбувається, це міф, відбувається десятиліттями. І я хочу сказати, коли аналізувала Міністерство соціальної політики, тоді за міністром, який координував цю роботу, була Наталка Федорович, 95%, які звертаються по помилування до комісії президента про помилування, 95% жінок – це які десятиліттями терпіли насильство, і потім ставалась трагедія, тому що людина в стані афекту, вона просто вбивала свого кривдника. І таких випадків сьогодні по Україні дуже багато. А цьому тому, можна запобігти? А цьому сьогодні українське законодавство, система, да, вона в стані розбудови, але вона вже сьогодні дозволяє людині надати допомогу, і людина може розірвати це коло насильства. Тому так, що це велика трагедія для дітей. По великому рахунку, питання домашнього насильства – це питання національної безпеки. Тому що всі злочини, які потім відбуваються на території в дорослому віці, причина – це в сім'ї, це причина домашнього насильства. Це як підтвердження так слів, що всі проблеми із дитинства. Так, всім одна із них. Так? З дитинства. І розумієте, коли ми зараз говоримо про систему, про суб'єктів, ми не можемо не говорити про самих тих людей, які страждають за час домашнього насильства. І поспілкувавшись із психологинею Анною Панич, ми у неї розпитали, наскільки важливо знайти той початок, коли людина вже повинна зрозуміти, що ось починаємо діяти, що це вже не просто ревнощі, що це не від кохання, що це є насильство. Взагалі, які його види, коли так. Що з цього приводу сказала психологиня, я пропоную послухати. Якщо це в батьківській родині було, то жертві дуже важко зрозуміти, що це не норма і так не має бути. Я зараз дам такий коротенький зміст різних видів насилля, і якщо людина це почує, то вона зрозуміє, що це все ж таки відноситься до насилля, а не до стереотипів. Б'є, значить, любить, не пускає на роботу, значить, любить. Що таке фізичне насильство? Це ляпаси, потилочники, коли вас кусають, удушення є, коли припікають, коли штовхають, коли примушують їсти або пити те, що шкідливе для вашого здоров'я, коли застосовують побиття, коли використовують як залякування вогнепальну зброю. Якщо ми можемо казати про психологічне насильство, це словесні образи, крики, приниження, безпідставна критика, це залякування, погрози, шантажування або переслідування, це ізоляція від навколишнього середовища, це прийняття рішень одним членом сім'ї, які не обговорюються, це навіювання почуття провини або невпевненості, це заборона бачитися або спілкуватися з рідними та близькими. Якщо це економічне насильство, це обмеження у доступі до власних коштів, це утиски свободи використання коштів, це позбавлення житла, їжі та іншого, що необхідне для життя людини, те, що він має законне право. Якщо це економічне насильство, то це заборона навчатися або обирати місце роботи, працювати. Те, що я казала, дуже часто, коли чоловік забороняє дружині працювати. Якщо це сексуальне насильство, то це примус до статевих контактів у небажаній ситуації або в небажаний час. Це зґвалтування, це примус до небажаних форм
безконтактних контактів, це приймуть спостереження за статевими контактами кривдника з іншими, це підглядання або залучення до порної індустрії чи бізнесу. Важно розуміти, що якщо людина має в своєму житті такі прояви, то перше це усвідомити, що це не є нормою. Наступний крок це звернутися до людей, які допоможуть. Це знайти в своєму оточенні тих людей, які підтримають. Тому що якщо людина, яка страждає від насилля, хтось побачив, хтось відчув, що вона потребує допомоги і привів, наприклад, Клайський міський центр соціальної служби або будь-якої там організації, яка допомагає жертвам насилля, якщо в неї немає внутрішньої мотивації, що змінити, ми нічого не вдіємо. Наразі є законні підстави, є можливим зараз вилучення кривдника із помешкання. Це робиться заборонений припис, який дозволяє жертва побути у спокійній ситуації вдома, виспатися, почати думати, тому що коли є стресова ситуація або ситуація насильства, то виділяються ті гормони, які затьмарюють розум. От про це сказала нам практична психологиня Анна Панич, але вона зачепила, так би мовити, тільки один із пунктів захисту, так, що є припис, але він тимчасовий, на якийсь там 5-10 днів вилучити. До 10 днів терміновий заборонний. Термінове заборонний припис, так, як обмежувальний захід, до 10 днів виноситься органами Національної поліції. Але це не вся відповідальність, юридична відповідальність за злочин, бо це називається за українським законодавством злочином. Як саме карають і в яких випадках? Про це нам вже розкаже Олександр Козловець, старший інспектор з особливих доручень управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Миколаївської області. Послухаємо. Майже рік в місті Миколаєві працює мобільна група з реагування на факти домашнього насильства, яка здійснює відпрацювання виключно звернень даної категорії. У майбутньому планується масштабувати даний проєкт і запустити роботи подібних мобільних груп також і в інших містах. Якщо говорити про юридичну відповідальність за вчинення домашнього насильства, то особа, яка вчинила домашнього насильства, може понести як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Адміністративна відповідальність передбачена статтею 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Загалом за 8 місяців поточного року поліцейськими було складено вже 2337 протоколів за даною статтею. Стягнення, які передбачені даною статтею, це штраф, громадські роботи та адміністративний арешт. Якщо говорити про кримінальну відповідальність, то дії кривдника можуть бути кваліфіковані по одній із статті Кримінального кодексу. Як правило, це заподіяння тілесних ушкоджень різного ступеню тяжкості. Усього було відкрито з початку року вже 371 кримінальне провадження за фактами домашнього насильства, у тому числі 48 із них за фактами систематичного вчинення домашнього насильства. Максимальне стягнення, яке передбачено, це 2 роки позбавлення волі. Окрім притягнення до юридичної відповідальності, також поліція застосовує спеціальні заходи з його попередження. Наприклад, винесення термінового заборонного припису, яким кривдника може бути зобов'язано покинути місце проживання з постраждалою особою, а так само заборонено йому повертатися до даного місця або ж контактувати із постраждалою особою. А такий припис виноситься як за заявою потерпілої особи, так само і на власний розсуд поліцейського за результатами проведення оцінки ризиків, якщо є загроза життю і здоров'ю потерпілої особи. Окрім цього, всі особи, які вчинили домашнє насильство, обов'язково беруться поліцією на профілактичний облік з метою проведення подальшого з ними індивідуально-профілактичної роботи. Обов'язково про факти домашнього насильства також поліція інформує інших уповноважених суб'єктів, зокрема соціальні служби, з метою подальшого надання необхідної допомоги потерпілим особам і взяття сім'ї на соціальний супровід. Ось такі є юридична відповідальність за скоєння злочин по окремих статтях. Але хочеться зазначити, що для того, щоб працювала поліція, в першу чергу це повинна визнати людина, яка страждає, потерпіла. Так? Тільки тоді вже звертаються до поліції, а поліція відповідно до служб, соціальних служб, які також мають можливість цю людину захистити. Так, обов'язкова людина, це може бути...
Якщо це дитина і помітили або лікарі, да, які там за дитиною наглядають, да, або в школі, або сусіди, то вони можуть звернутися і у випадках з дитиною навіть не запитуються дозвіл батьків для того, щоб вживати заходи. Якщо батьки ображають самі дитину, тому що відповідно до статті 1 закону 22-27 про запобігання і протидію домашнього насильства, дитина є одночасно і постраждалою особою, да, пункт перший, і другий пункт – це є дитина-свідок. І, скажімо, дані, які дитина може надати, можуть бути використані в суді для винесення рішення. Тому що питання безпеки дитини – це надзвичайно серйозне сьогодні питання. І тут треба розуміти, поліція, коли працює, і суди, коли приймають рішення, вони мають, перш за все, враховувати наслідки для дитини. І це дуже безпека важливо. Безпека життя. Безпека життя дитини – це дуже важливо, як і будь-якої людини. І треба ще сказати, що у людей сьогодні є можливість звернутися до будь-якого суб'єкта. Є люди, які не хочуть звертатися до поліції спочатку. Да? І тоді береться, по-перше, поінформована згода. Без згоди дорослої людини, якщо це не працездатна людина, це інше питання. Да? Там органи опіки і піклування займаються. Це, да. А якщо це людина свідома, і вона хоче, щоб з нею попрацювала або соціальна служба, або медики, да, або вторинна допомога, або ще якісь суб'єкти, то тільки з її згоди може бути вживати якісь там кроки, заходи. Тому люди мають просто розумітися, що вони вільні в виборі. Так, ми завершуємо програму нашу Радіо День. Ми переходимо на трансляцію сесії Верховної Ради. А ми дякуємо і пані Людмилі Акімовій, яка є новопризначеною муніципальною консультанткою Фонду народонаселення ООН України на території Південних областей, та Вірі Гончарук, яка є директоркою Миколаївського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Я ведуча Галина Самоленко та оператор Денис Вакар. Ми прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».